щоб ранок був ще прекраснішим, його треба продовжити де? На кухні ситим. Правильно, Яне, привіт знову. Привіт. Я тут пригадала, що зараз Масляна. Так. Ми будемо робити млинці? Звісно. Тому сьогодні ми приготуємо брі. А в нас буде французька витончена кухня? Ну, майже так, дуже проста. Що українська, треба? Да, з елементами української кухні, чи ні? Можемо зробити і так. Давай, давай. А що нам для цього треба? А для цього, по-перше, нам потрібна брі. Угу. Так. А інші інгредієнти можуть дізнатися на екрані. Супер. Для приготування запеченого сиру брі знадобиться сир брі 100 грамів, масло вершкове 20 грамів, часник 5 грамів, мед 20 грамів, горіхи кедрові 5 грамів, чебрець 1 грам, багет 80 грамів. Отже. Що мені треба? Так, дивись. Брі. Брі. Да. Коштувало? Так, да, звичайно, звичайно. Це, до речі, мій найулюбленіший сир. Клас. А тобі буде... Нарізати, я зрозуміла. Так. Тобі буде потрібно нарізати хліб. Ми зараз його трошки підсмажимо, щоб він був хрусткий. Я поки що... Піду погуляю, да? Чи що? Що кажеш? Піду погуляю. Та ні. Так. Трошки прогріємо... Пательню, да? Пательню. Я вже буду смажити? Так, да, так, да, так. Да. Ти знову холодний? А ми о, мед будемо додавати. Це просто трошки затовсте, ну ладно. Затовсте? Ну. Так, а я поки що прогрію вершкове масло. Угу. Мед? Ще... Мед, так. Я, так. До речі, а це ми будемо заливати цим, так? Да? Звісно. Я, до речі, запікаю його у фользі так. З медом, горішками в духовій шафі. Так, у нас так само буде. У нас буде вершкове масло. Тім'ян та горіх. Кедровий. Супер. Можемо зробити ось так. Супер. О, яка красива посудина. Кастрюлька Манюня. Взагалі. Є дуже відомий, дитинка. Я вам розкажу одну ситуацію. Є дуже відомий китайський сайт, да, де всі купують різні штуки. Так. Я жодного разу, до речі, нічого. Я вам зараз розкажу. Моя подруга замовила собі комплект посуду. Так. Саме кастрюльки, ла-ла-ла. Вони, ну і щось... там вказані розміри були. Okay. І прийшов їй ось такі от кастрюлечки, таких розмірів. Добре, що в неї була донька, тож донечка дуже класно гралася цими міні-кастрюльками. Ну, бачите? Клас. От така от ситуація. Вона там собі обирала одні, а я кажу, а що там було написано? Сантиметри, що там? Вона каже, та я вже й не згадаю. Але потім передивилася, каже, та ні, наче все окей. Ми без нічого кладемо туди? Так, поки що поклади, зверху ми додамо нашу масло з медом. Складні приготування рецепт. Дуже складний, да. Дуже складний. Так, добре, ми топимо, правильно, так. Масло. Трошки, щоб воно почало підігріватися. Так, додали мед. Тім'ян та кедровий горіх. Угу, угу. Потім... Ну, я розумію, що ми так. Тім'ян просто витягнемо, так? Так, ми поставимо запікатися, а потім витягнемо. Добре, добре. А якщо не мед, можна щось інше? Ну, наприклад, цукор там, чи якийсь сироп? Можна цукор, можна... Можна мед. Сироп, да, сироп, наприклад? Сироп, да, оце я так хотіла сказати. Бо ж є люди, у кого алергія на мед, так що... Да. Тобто можна замінити цукром. Прекрасно. На цукор мало у кого є алергія. Да? Та, що, декому да. Його не можна. А? Просто декому його не можна. Не можна? Кому не можна? Ну, кого проблеми з цукром, діабетики. Ну, так, діабетики. Да. Це правда. Так. Тут це. Виймати тім'янчик? Ні. Ти одразу з тім'яном його будеш? Так. Ну, нехай буде він якраз. Вау. Не видно, да? Я отак, отак давай будемо заливати. Давай, вау. З тім'яном класно? Так. Ми ж поставимо запікати давай, ще на 10 так. Хвилин. Тобто хай вона все так... Всі горішки давай. Так. Все? Подивіться, Лібець яка треба, краса. Чи ні? Дуже красиво. Ну. Дуже так. Красиво і ароматно. Я вже розігрів духову шафу, давай поставимо. Наскільки? 10 хвилин. 10 хвилин. Так. По хлібу все ок. Не накриваємо? Ні. Запікається, чудово. Готується. Чудово. Ух! Тут, звичайно, так печеться.
А ще нам щось треба буде робити? Ну, у нас майже все. Зараз... Хліб трошки підсушиться. Так, все. І нам залишиться тільки дочекатися. І далі що ми будемо робити? Далі ми, може, достанемо наш сир і будемо намазувати на хліб. Намазувати буде? Да. А ти що, ніколи не запікав цей сир? Ну, я запікав, але я їв, ну, просто я його їв. От так от ложкою. Ну, дуже смачно. А так буде теж непогано. Прикольно. Або ми можемо реально брати хлівчики, а так, знаєш, можемо так, до речі. Так, да. Це так. Дуже класно. І ще я, знаєш, люблю додавати потім туди журавлиний соус. Оце ж таки мені здається, що журавлиний найбільше пасує саме до брі, камамберу, там ще якісь різні ці сири. От там прям найбільше. Погоджуєшся? Шкода нема. Чи є в нас камамбер? Чи цей журавлин нема? Шкода, що нема вина. Вина? Спокійно, друзі. Я байдуже. А, в тебе є? Що? Вино? Залежність від вина чи що? Я кажу, у нас ранкова програма. Це точно. Так. Добре. Слухайте, але я хочу сказати, що дуже багато, де, якщо відпочивають люди, то вони зранку випивають келих вина. Давайте або ігристого. Поки що нагадаємо рецепт. Давай. Рецепт запеченого сиру брі. Багет наріжте з кепками і обсмажте з обох боків на сухій пательні. Сир брі наріжте. Інші складники обсмажте на вершковому маслі. Покладіть підсмажену начинку на сир брі. Запікайте страву у духовці 10 хвилин при температурі 180 градусів. Подавайте з багетом. Відчуваєш аромат? Відчуваєш аромат? Угу. Виймай, іди, друже. Давай перевіримо. Може тобі допомогти? Та ні. Супер, там така маленька кастрюлька. Ти ж аромат. Як смачно пах. А як це ми будемо їсти? Воно ж палає. Почекай, стоп. Давай покажемо це. Давай, це дуже красиво. Та куди ти чіпаєш? Воно ж гаряче. Страшно. Клас. Дістали? Да. Давай. О. Ложечко, добре, як? Треба якусь ложку чи що, чи виделку? Чи ми будемо хлібчиком? Можемо так і так. Можемо вже? Звісно. Добре. Давайте. Вай, як смачно. Я тримаю. Отак тримає бути, так? Намащ. Бери хлібчики, тримай. Тобі зробити? Да. Дякую. Але ж він гарячий. Дуже гарячий. Дуже обережно треба. Тримай. Я почекаю. Смачно? Дуже смачно. Зараз я спробую, я не хочу пекти собі. Це мед, поєднання меду, тім'яна, дуже прикольно, дуже. Горішків, так? Да? Ну, виглядає, звісно, бомбезно. Я вам так скажу. Дуже класно. Гаряче, так? Да? Так. Да. Дуже гаряче. Да. Я, правда, трошки тоньше хліб порізала. Так, да, я теж. Я вам теж казав. Чишно? Але дуже смачно. От. Знаєш що, давай ще. Хвилинку. Ще чогось не вистачає. Давай. Трошки полію знизу тобі. Давай, сиропчиком. Так, клас. Так. Давай. Я отак трошки нахилю. Краса, смакота. Давай тобі теж. Мені? Дякую. Діана, я дуже тобі дякую за цей смачний рецепт. І пропоную переходити до іншого смачного пункту нашої програми. Давай. А саме до мультфільму. Кличте дітей на зустріч із маленькими милими монстрами. Всім смачного!